народу, який відчував, як стогне під гармом несправедливої влади українська земля. Ніколи не забудемо, Петре, ми за тебе молилися, будемо молитися. Ми віримо, що ти любив Україну, любиш і зараз, і ти будеш усеред тих людей, серед тих полків і дивізій, тих вояків, які віддали своє життя за Україну. Ми тебе не забудемо, бо ти справді козак. І наші козаки Шовграду, власне, цього козака, віддавали землі українській війні під козацький салют. З нашим атаманом, Всеволодом Іським, хай Господь твою душу упокоїть в тому місці, де твої батьки, не для хорома Ісака Якова, де спочиває кожний праведник, хто любить Бога і батьківщину. Христос рождається! Амінь!